вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює ведуча Анастасія Чичко. У цьому випуску дивіться про таке. У Тернополі не посилюватимуть карантинні обмеження, незважаючи на те, що місто у червоній зоні карантину. Попри заборону, на Тернопільському залізничному вокзалі вранці зупинилося 5 потягів, до яких впускали пасажирів. Як це пояснюють працівники залізниці? Як сьогодні працювали ринки, кафе і громадський транспорт? Та чи зафіксували поліцейські порушення? Далі у випуску. У Тернополі не посилюватимуть карантинні обмеження, попри те, що місто у червоній зоні карантину. Про це сьогодні під час позачергової сесії міськради повідомив міський голова Тернополя Сергій Надал. За його словами, депутати проголосували за звернення виключити Тернопіль із цієї зони карантину. Каже, звернення передадуть очільникам Міністерств охорони здоров'я та інфраструктури Максиму Степанову і Владиславу Криклію. Позачергова сесія міськради відбувалася у приміщенні Українського дому «Перемога». На засідання прийшли 35 депутатів. Начальник міського відділу охорони здоров'я Василь Данчак розповів, за критеріями, які встановив Кабмін, Тернопіль до червоної зони віднесли безпідставно. Станом на 2 серпня, згідно постанови Кабінету міністрів України, територія Тернопільської міської об'єднаної територіальної громади оцінюється за наступними критеріями. Перший – це є кількість тестувань на 100 тисяч населення. В нас вона становить 83,6. Норма не нижче 24 на 100 тисяч населення. Бачимо, що цей показник нас значно перевищує рекомендований. Другий критерій – це є коефіцієнт виявлення випадків інфікування COVID-19. Він у нас становить на 2 серпня 10%, при рекомендованій нормі не вище 11%. Третій критерій – це є показник динаміки зростання випадків інфікування COVID-19, і він в нас становить станом на 2 серпня мінус 11,1%. Рекомендовано не вище 10%. І четвертий критерій – це є завантаженість інфекційних ліжок, який становить в нас станом на 2 серпня 38,9%, при нормі нижче, ніж 50%. Отже, при проведенні аналізу цих 4 критеріїв, які згідно постанови Кабінету міністрів, територія Тернопільської територіальної об'єднаної громади станом на 2 серпня за усіма цими показниками відповідає нормі. Міський голова Тернополя Сергій Надал каже, посилювати карантин у Тернополі не будуть. Ми рекомендували підрозділам Нацполіції не застосовувати жодних штрафних санкцій ні до підприємств транспорту, ні до громадського харчування, ні торгівлі, ні інших закладів, які тут працювати. Якщо на їхнього боку такі дії будуть вчинятися, ми забезпечимо юридичний супровід кожному протоколу для того, щоб ми були скасовані в судах. Про те, як надалі працюватимуть правоохоронці, розповів начальник Тернопільського відділу поліції Сергій Осадця. Будемо свою роботу продовжувати в тому ж самому, тобто так, як починаючи там з березня місяця. Тобто я рахую, що інтереси людей, якщо поліція так же само, як і перед випускним вечором, як перед тими перед заходами, які ми забезпечуємо, ми намагаємося так, щоб було дотримання і свободи, і прав людини не були порушені, а також, щоб не було, так би мовити, допущення порушення карантину, тому що ми, як орган виконавчої влади, відповідно зобов'язані виконувати ті рішення чи президента, чи уряду, чи Верховної Ради. Любов Гадомська, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Відповідно до постанови Кабміну від 22 липня Україну поділили на червоні, помаранчеві, жовті та зелені зони, залежно від ситуації із захворюваністю на коронавірус. Про це розповів міністр охорони здоров'я Максим Степанов. За його словами, на Тернопільщині відсьогодні червона зона у Тернополі, помаранчева у Бережанах і Бучацькому районі, жовта у Бережанському, Гусятинському, Козівському, Лановецькому та Чортківському районах. Якщо є один із критеріїв, є його перевищення протягом 5 днів поспіль, то це вже тенденція. Тенденція, яка викликає серйозне занепокоєння щодо здоров'я українців, щодо поширення коронавірусної хвороби. В Міністерства охорони здоров'я в даному випадку нема жодного навіть натяку на політику. Є єдиний пріоритет. Здоров'я українців. Кожної п'ятниці планово буде проводитися комісія ТЕБ-ТНС, де будуть аналізуватися ці показники. Тобто, якщо він попав в ту чи іншу зону, але в той же самий час, тобто 3 дні поспіль,
є покращення ситуації і вони входять в ті показники, які є, то відповідний регіон повертається або взагалі в зелену зону, або в жовту зону, або в помаранчевий цей рівень небезпеки. За словами Максима Степанова, окрім Тернополя, до червоної зони потрапив також Луцьк і Кіцманський район Чернівецької області. Максим Степанов каже, у зеленій зоні серед карантинних вимог захисні маски у громадських місцях, у кінотеатрах і театрах має бути не більше 50% відвідувачів і перевезення пасажирів у громадському транспорті лише на сидячих місцях. У жовтій зоні, окрім вимог, які діють у зеленій, мають також обмежити відвідування установ соцзахисту, де є люди похилого віку. У помаранчевій зоні заборонена робота розважальних закладів і ресторанів вночі, планова госпіталізація, закриті дитячі табори, а масові заходи за умови не більше однієї людини на 20 квадратних метрів. І у червоній зоні, до якої віднесли Тернопіль, має перестати курсувати громадський транспорт, мають призупинити роботу садочки, торгово-розважальні центри, кафе і ресторани. Попри заборону, у Тернополі на залізничному вокзалі вранці зупинилися 5 потягів, до яких впускали і випускали пасажирів. Це зафіксували на камеру наші кореспонденти. Нагадаю, така заборона пов'язана із тим, що відсьогодні місто у червоній зоні карантину. Це вказано на офіційному сайті «Укрзалізниці». Як пояснюють зупинки потягів працівники Тернопільського вокзалу, розповість Діана Ярошенко. 01, 3 серпня по станції Тернопіль тимчасово скасовується зупинка пасажирських поїздів для посадки і висадки пасажирів. Це потяг Херсон-Львів. Перед його прибуттям близько 6:40 ранку на вокзалі через гучномовець повідомили про те, що його зупинка технічна і що випускати та впускати пасажирів до потяга на цій станції не будуть. Ось це оголошення з сайту «Укрзалізниці». Йдеться про те, що від сьогодні зупинки 11 потягів тимчасово скасовані. Зокрема, потяга «Львів-Херсон». А це приміський Іланівці-Тернопіль. Цей пасажир нам не представився. На запитання, чи повідомляли йому, що цей потяг робити зупинку в Тернополі не повинен, відповів так. Я нічого не знаю. Потяг «Тернопіль-Красне» теж привіз пасажирів в обласний центр. Після нього прибув і Заліщики Тернопіль. Ми звернулися за коментарем щодо того, чому потяги в Тернополі обслуговують пасажирів попри заборону до чергової вокзалу. Я нічого говорити не буду, я ніякі коментарі не даю. Віра Олійник з села Цебрів Зборівського району, працює в Тернополі. Сьогодні, каже, хотіла купити квиток на потяг Тернопіль-Львів. Їй його не продали. Планую йти на львівський оцей, на дружбу, на львівську трасу, не знаю. Ну, мушу додому поїхати. Близько 8:00 приїхав потяг Одеса-Ужгород. Пасажирів туди не пустили. Тернополянка Людмила Кравець каже, квиток на цей потяг купила ще 4 липня. Ми вчора узнавали на вокзалі інформацію, сказали, що до 10 години ранку поїзди будуть зупинятися і будуть приймати пасажирів. Через то ми чекали тут. Лариса Сагадин мала їхати до Ужгорода. Там на неї чекає донька. Їй запропонували здати квиток. Але всі труси. Як так? Спеціально ходила, щоб взяти білети, все це от зарані. Тож об'ясніть, раз таке діло, не давайте білети. А це потяг Львів-Новоолексіївка. Він прибув до Тернополя о 13:17. Працівники потяга дверей не відчиняли. Пасажири з нього не виходили і нові не підсідали. На пероні були поліцейські. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Ми також надіслали інформаційний запит до керівництва «Укрзалізниці», щоб дізнатися, чому вранці у Тернополі дозволяли посадку і висадку пасажирів. Відповіді наразі не отримали. Сьогодні зранку водіям одного із маршрутів забороняли виїздити на роботу через посилення карантинних вимог, каже водій однієї із маршруток міста Андрій, який не назвав свого прізвища. Він розповів, як це відбувалося. Проблеми були в тому, що поліція зупиняла і відправляла автобуси на місце дислокації, тобто в автопарк. Причину ніхто не називав, сказали посилення карантину. Цю ситуацію не коментуємо, розповіла речниця патрульної поліції області Катерина Метельська. За її словами, наразі патрульні перевіряють громадський транспорт на дотримання карантинних вимог, які були. Також кореспонденти Суспільного сьогодні побували на Тернопільському продуктовому ринку у закладах громадського харчування і у громадському транспорті. Як працювали підприємці, дивіться.
Це ринок на вулиці Шептицького в Тернополі. Нині він працює у такому ж режимі, як і минулого тижня. Телефоном розповів заступник директора цього ринку Василь Собчак. На камеру спілкуватися з нами чоловік відмовився. За його словами, працівники дотримуються карантинних вимог. Вхід на ринок у захисних масках. Василь Собчак каже, сьогодні зі 150 підприємців на ринку майже сотня. Серед них продавчиня Поліна Гуцелюк. Жінка розповіла, продає фрукти з 7-ї години. Нам сказали, що хочуть опять ринок закривати, але люди трошки протестують, бо люди не мають, що виживати. Як в супермаркетах ціни дуже сумасшедші. На базарі все одно трошки менші ціни, ніж в супермаркеті. І люди підтримують, щоб на ринку більше, щоб ринок не закривали. Ну, казали, щоб просто не підпускати людей до товару, щоб самими набирати і все. І щоб були всі в масках. А це автостанція номер 2, що на вулиці Білогірській. Автобуси звідси сьогодні курсують, каже начальник автостанції Олег Швайкевич. За його словами, їздять з 5:50 ранку і до 19:00 години. На сьогодні заплановано 220 рейсів. Всі автобуси приїхали, відправляються по графіку. Перебоїв ніяких нема у сполученні. Ми працюємо в режимі карантину. Міряємо температуру пасажирам, які заходять в зал. В залі дотримуються дистанції, всі в масках повинні бути. Лілія Гук чекає на автобус до села Романівка Тернопільського району. Каже, квитки купила у касі автостанції сьогодні вранці. Поміряли температуру і нормально взяли квитки, все добре. А так в 11-й годині виглядає зупинка на вулиці Острозького. Водій, який їздить за 27-м маршрутом, Іван Хміль, каже, про обмеження руху громадського транспорту його не повідомляли, тому він сьогодні виїхав на маршрут. Немає багато пасажирів. Маска, целофан, зранку обробляють автобус, дезінфекція, це все. А це перший тролейбус, що курсує за маршрутом вулиця Центральний ринок Довженка. У салоні 40 сидячих місць. На 11:20 у салоні 5 пасажирів, каже кондуктор Олег Сухой. За його словами, за 4 години перевезли 132 пасажирів. Людей мало. Ну, люди, певне, оберігаються, я не знаю. Один із закладів громадського харчування на вулиці Сагайдачного відкрився о 10-й годині, розповів офіціант Вадим Гречаник. Розпорядження сьогодні ще ніякого не було. Ми чекаємо зараз якесь рішення комітету. Сьогодні ще не було людей багато. Сьогодні трошки менше, напевно. Ну, офіціанти в нас всі в засобах індивідуального захисту, тобто маски, рукавички носимо. Гостей стараємось просити, щоб заходили в заклад в масках. Маємо дезінфікатори, дезінфікуємо столи після кожного разу, після кожного столу гостей. Світлана Лазорик, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Заступник начальника управління превентивної діяльності Василь Дідух повідомив, що сьогодні адмінпротоколів за порушення карантину поліцейські не складали. Каже, людям розповідали, які обмеження діють у червоній карантинній зоні і просили їх дотримуватися. За його словами, відповідно до статті 43-3 Кодексу України про адмінпорушення, за недотримання правил карантину можуть оштрафувати від 17 до 34 тисяч гривень. У 27 жителів Тернопільщини підтвердили коронавірус за добу. Це на 24 випадки менше, ніж учора, розповіла епідеміологиня обласного лабораторного центру Світлана Маціпура. За її словами, найбільше людей захворіли у Тернополі – 10, решту випадків підтвердили у 8 районах. Видужали цієї доби, каже Світлана Маціпура, 17 осіб. Це на 2 більше, ніж учора. За її словами, загалом з початку пандемії на Тернопільщині COVID-19 лабораторно підтвердили у 3113 осіб. З них 1828 видужали, померли через ускладнення 39 жителів Тернопільщини. Світлана Маціпура каже, це найнижчий в Україні показник смертності через ускладнення від коронавірусу. І на сьогодні у мене все. Дякую, що були із нами. Я бажаю вам лише хороших новин і до зустрічі тут завтра.